приготуватися родинку Ростислава, тринятка Рома. Хлопа міняйте! Стоп! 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 Чернишич Василь. Готовий? Дмитрий Дмитрович. 2 хвилини. Перед нами знаходить той спортсмен, який вийде на ход. Нагадаю, у цій годині категорії там були спортсмени, де змагався Соловейська. Готовий! Запрошую зараз на дискусію зробити. Я запрошую двох спортсменів на ход. Той виходить на борт і посідає друге місце. Дмитро посідає третє місце, Чернишич Василь друге. Телиця Богдан, Лахай Олександр. Телиця Богдан, Яготин, Лахай Олександр, Волинської області. Синій клуб, Телиця Богдан, жовтий клуб, Лахай Олександр. Вага категорії 75, 82 кг. Це перше місце. Готовий, файт! Отримав перемогу та став чемпіоном України Артемчук Дмитро. Приготуйтесь, спортсмени! Хлопці, національні!